Наступне робимо статистичні стрибки на кожну по дві серії, на кожну мету. Заслужений тренер України з легкої атлетики Вадим Крушинський проводить тренування для своїх вихованок – стрибунок Марини Бех-Романчук і Марії Горєлової. Розповів, готує їх до нового змагального сезону. Зараз, після достатньо тривалого відпочинку, ми втягуємося поки по одному тренуванню на день. З загально-фізичної направленості підготувати організм до більш важких навантажень. Вже надалі будемо збільшувати і об'єм, відповідно, інтенсивність тренувального процесу. Сезон, що минув, за словами хмельничанки Марини Бех-Романчук, був надскладним. Ми опинилися в тих умовах, в яких не були раніше, з якими не стикалися. І незважаючи навіть на, скажімо, десь якісь успішні моменти в плані виступу, все одно було дуже складно, тому що, скажімо, ми боролися більше морально, ніж фізично, взагалі, з тим всім, що відбувається. Зібратися і виступити на змаганнях європейського і світового рівнів спортсменці допомогла сила волі. Якщо ти не можеш виступати на міжнародному рівні, показувати результат, то чому ти взагалі маєш перебувати за кордоном? Залишайся вдома, роби щось корисне вдома. Якщо ти виїхав туди, в тебе іншого вибору не залишається, окрім того, як робити свою справу на всі 100. Про попередній сезон для чинної чемпіонки Європи зі стрибків у товщину в приміщенні Марини Бех-Романчук її тренер Вадим Крушинський говорить так. Були, на жаль, негативні моменти. Це нереалізований чемпіонат світу. З точки зору вдалої, звичайно, це чемпіонат Європи. На жаль, не все реалізували, як хотіли. Стрибок довжину, останні спроби, медаль ми свою з рук випустили. Ну, наступного дня в фіналі потрійного все це компенсували і золотою медаллю, і чудовим результатом. У потрійному стрибку Марина Бех-Романчук цього року дебютувала на змаганнях. Та, за словами її тренера, цю легкоатлетичну вправу вони використовували на тренуваннях багато років. Я, як особистий тренер, скажімо так, завжди знав про певний хист в цьому виді в Марини, але результати взагалі перевершили всі очікування. Марина Бех-Романчук каже, стрибок у довжину і потрійний доповнюють один одного. Їх поєднувати не важко, тому що це два технічних види, просто один із них є складнотехнічний, один, скажімо, не настільки ускладнений, але в кожному виді є якісь свої важкі моменти, важкі аспекти, з якими потрібно справлятися, які потрібно тренувати. Вадим Крушинський розповів, яким бачить новий змагальний сезон для Марини Бех-Романчук. Ми ще не визначилися з приводу зимового сезону. Остаточно ми не впевнені, чи будемо ми його брати участь в змагальних сесіях, чи будемо готуватися до вже безпосередньо літнього сезону, до чемпіонату світу в Будапешті. Ну, однозначно, що основний наш старт в 23-му році – це чемпіонат світу в Угорщині. Нині до нового змагального сезону Марина Бех-Романчук готується в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.